Привіт, друзі! Вітаю на каналі Верба. Сьогодні у нас урок Slow Ukrainian – повільна українська. І ви можете увімкнути субтитри українською або іншими мовами. Сьогодні я покажу вам, що я маю у своєму рюкзаку. Отже, це мій рюкзак, і він дуже важкий. Дуже важкий рюкзак. І я покажу вам, що я тут маю. Перше – це пляшка з водою або пляшка води. Я завжди беру з собою пляшку води, щоб попити, якщо мені жарко. Я завжди п'ю воду. Ще я маю тут таку гарну хустку. Це просто аксесуар. Що я маю у цій великій кишені? Це кишеня. І я тут маю, звісно, свій телефон. Мій айфон. Так. Що ще? Мій айфон має погану батарею, тому я зазвичай беру з собою повербанк. Або ми називаємо його банка. Це моя банка. Так? Я беру банку, щоб заряджати свій телефон. Так, що ще? Давайте подивимось. Це якийсь чек. Чек. Я завжди збираю їх у рюкзаку, а потім викидаю їх. Так, ще я маю тут... О, я маю сонячні окуляри. Або сонцезахисні окуляри. Я надягаю окуляри, коли на вулиці яскраве сонце, щоб захистити свої очі та свій зір. Ці окуляри я ношу в такому чохлі. Так, це чохол. Окуляри я ношу в чохлі, щоб не пошкрябати їх. Що ще? Так, це антисептичний спрей. Антисептик. Це стало популярним під час ковіду, під час пандемії. Але зараз я теж ношу з собою цей антисептик, щоб обробляти руки, коли вони брудні. Основна кишеня або основний відділ мого рюкзака. І тут дуже багато всього, бо він дуже важкий. Найважче, що тут є, це, звісно, парасолька. Це парасолька. Я купила цю парасольку перед моєю поїздкою в Лондон, бо там часто падає дощ. Тому я взяла з собою парасольку, щоб гуляти під дощем. Також я маю тут таку сумку. Це сумка або шопер. Це шопер, щоб купувати продукти в магазині або на ринку і нести їх додому. Тож це сумка. Майже завжди я беру з собою сумку. Ще в мене є навушники. Це мої навушники бездротові. Тут немає дроту, тому це бездротові навушники, щоб слухати музику, або подкасти, або навіть говорити по телефону, коли я гуляю по місту. Отже,
Це мої навушники у чохлі. Це чохол для навушників. О, ще в мене тут є дуже-дуже красива, дуже гарна українська річ. Як ви думаєте, що це? Ну, по-перше, це знову чохол, так? Це чохол. Дерев'яний чохол. Він з дерева. Дерево. А всередині чохла, в чохлі, лежить ручка. Це моя нова ручка. Дуже красива, з українським орнаментом. Цей орнамент називається петриківка. Це класичний, традиційний український розпис. І це ручна робота. Я дуже люблю цю ручку. Навіщо мені ручка? В мене тут ще є записник. Це мій записник. Я пишу у ньому свої плани. Я пишу тут плани на день. Бачите? Багато планів. Ручкою я пишу у записнику плани на день. Ще я маю планшет. Це мій планшет. На планшеті я іноді працюю, перевіряю свій календар, а іноді дивлюся фільми або читаю книжки. Тож, це мій планшет або iPad. До речі, я називаю його Сара. Тож, мій планшет – це дівчинка, і вона має своє ім'я. Її звати Сара. Так, ще в мене тут є книга. І це дуже особлива книга. Це збірка віршів Павла Вишибаби. Це сучасний український поет, який пише про війну і який зараз служить в ЗСУ. Тож ці вірші дуже-дуже сильні. Звісно, я маю тут гаманець. Це мій гаманець. Так? Що я ношу у гаманці? Давайте подивимося. Тут я маю платіжні картки. Платіжні картки Visa, MasterCard. Ще я маю своє посвідчення водія. Посвідчення водія. Це документ, який дозволяє мені керувати машиною, автомобілем, так? Посвідчення водія. Ну і, звісно, у гаманці я маю гроші. Давайте подивимося. Гроші. Скільки я маю? Скільки гривень я маю? Отже, я маю 500 гривень. Так, 500 гривень, 100 гривень, 20 гривень, 20 гривень, ще 20, 2 гривні, дуже стара банкнота, так, дуже стара. І 1 гривня, декілька банкнот, і ще 5 гривень. Так. Що ще? Ще я маю таку кишеню, і тут я маю дрібняки. Дрібняки або монети. Це дрібні, маленькі гроші. Дрібняки. Ще я маю тут свій йоршик для зубів. Йоршик для зубів, бо я маю брекети. І мені треба добре-добре чистити зуби після їжі. Знову чохол. Але цього разу чохол для окулярів. Я відкриваю чохол. Тут мої окуляри. Так, я ношу окуляри, щоб працювати
за комп'ютером. І я ношу окуляри у чохлі, щоб не пошкрябати їх. Тут я маю вологі серветки. Вологі серветки, щоб витирати руки або обличчя. Ось вони вологі серветки, щоб витирати руки. Я витираю руки, коли вони брудні, або перед їдою, так? Витираю руки вологими серветками. І після цього я завжди наношу крем для рук. Це крем для рук. Тому що мої руки завжди дуже сухі, і це дуже неприємно. Тому я завжди беру із собою крем для рук. Так, що ще? Ну, звісно, кожна дівчина або жінка має у сумці або у рюкзаку щітку. Щітка для волосся, так? Це щітка. А це резинка для волосся, так? Резинка. Також я маю такий гребінець. Це гребінець для волосся, так? Гребінець. Щітка, гребінець. Це краплі в очі або очні краплі. Я використовую їх для очей, коли працюю за комп'ютером, тому що мої очі швидко стають дуже сухими. Сухі руки, сухі очі. Мабуть, у нас тут дуже сухий клімат. Хоча насправді це не так. У Тернополі дуже вологий клімат. Я не знаю, в чому справа. І ще трішки косметики. Я маю бальзам для губ. Це бальзам для губ, який я купила в Лондоні. Ні, не в Лондоні, в Оксфорді. Так, я купила його в Оксфорді. Це бальзам для губ, коли мої губи сухі. Я наношу бальзам для губ. Так. А ще, щоб захистити себе від сонця, я використовую не тільки окуляри, а крем від сонця. Це крем від сонця, SPF. Так? Я наношу його на обличчя, щоб захистити свою шкіру від сонця. Тут я маю ще одну маленьку кишеню всередині. А, і тут я маю пакет або пакетик маленький. А це пакет для купера. Я беру його з собою, щоб прибирати після купера, коли він ходить в туалет. І ззаду у рюкзаку я маю ще одну маленьку кишеню. І тут, звісно, я ношу ключі. Це мої ключі, щоб відмикати або замикати двері. Ще у мене тут є флешка. Це флешка для комп'ютера, так? Щоб зберігати на ній інформацію, документи, фотографії, різні файли. Це моя флешка. Ще гроші. Це 50 гривень. 50 гривень. Так. І ще 50 гривень. І це все, друзі. Це все. Тепер рюкзак легкий, він вже не важкий. А я маю повний безлад у цій кімнаті. Тільки подивіться.
безлад. Ось так. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо ви вивчаєте українську мову, не забудьте підписатися на цей канал. Дуже прошу, не забудьте. Також поставте вподобайку і можете поділитися цим відео у ваших соціальних мережах. Дуже дякую вам за перегляд. Можете написати в коментарях, що ви носите у своєму рюкзаку. Порівняємо, хто носить більше речей. Ще раз дякую і до зустрічі. Бувайте!